У марафон «Єдині новини» для вас працюють команди «Фактів» і «СІТІВІ» та «Вікон СТБ». Вітаю. Після ранкового масованого обстрілу Києва у столиці нові вибухи. Вони пролунали ближче до опівдня. Подробиць поки немає. Повітряна тривога в столиці та багатьох інших областях триває, тож не виходьте з укриття. Також сьогодні Росія атакувала Черкащину. В обласному центрі було чути два потужні вибухи. Це підтвердив голова військадміністрації з проханням залишатися в укриттях і не публікувати фото і відео. Після рідкісної тихої ночі і Сумщина сьогодні знову під вогнем. На світанку окупанти обстріляли з мінометів. Кілька десятків прильотів були по Шалигінській і Юнаківській громадах, а по Чернігівщині відкрили вогонь з артилерії, повідомляє оперативне командування «Північ». Нацполіція підтвердила смерть одного чоловіка і ще п'ятеро поранених внаслідок влучання російської ракети в житловий будинок у Києві. З-під завалів дістали 7-річну дівчинку та її маму. Вони мешкали на 9-му поверсі. Декілька годин ДСНСники намагались вивільнити 35-річну жінку, яку затисло бетонними конструкціями. Її стан вкрай важкий. Також у зруйнованій квартирі виявили паспорт постраждалої. У неї російське громадянство, але багато років мешкала у Києві, оскільки одружена з українцем. Тож нинішній обстріл доводить, Путін убиває не тільки українців, а й своїх громадян. Інформацію підтвердив і родич сім'ї. Він розповів фактам, що родина втекла від війни спочатку на Західну Україну, потім до Словаччини, а в травні повернулася до столиці. Життю 7-річної дівчинки нічого не загрожує. Вона зазнала мінно-вибухових травм. Дитину вже обстежили медики Охматдиту. Дитина у нас свідомості, адекватна, тиск неадекватний. Вибухова ця волна. І дитину кинула, дитина вдарилася і головою, і вухом. Но добре, що немає, так кажуть, лікварі, немає відкритої черепно-мозкової травми. Так, поки стабільний стан. Удару по Києву завдали з Каспійського моря, повідомили в командуванні повітряних сил. Росіяни застосували два стратегічні бомбардувальники, які злетіли з Астрахані. Ворожа ракета влучила у дві столичні багатоповерхівки у Шевченківському районі о 6:30 ранку. В одній з них частково зруйновано три верхні поверхи. Нині триває розбір завалів і порятунок постраждалих, які можуть залишатись під уламками. До спецоперації залучили 80 рятувальників, задіяли понад 20 одиниць спецтехніки. Загалом із будинку евакуювали 25 мешканців, повідомив міський голова Кличко. Ще одне влучання ракети було неподалік на території приватного дитячого садка. На щастя, там ніхто не постраждав, вона влучила поряд із будівлею, дітей там не було. Пошкоджена водопровідна магістраль. Працюють комунальники, зазначили у КНДА. Ми жодної людини на вулиці не залишимо. Ми кожному надамо можливість дах над головою і допомагаємо всім. Тільки об'єднуючи наші зусилля, допомагаючи, ми зможемо вистояти ці навалі. Хочу ще раз нагадати, в нашому місті постраждало більше 300 будинків, зруйновано 220 будинків, це житлові будинки. Ракетний удар по Києву – це навмисна ескалація з боку Росії. У цьому переконаний співголова Європейської ради з міжнародних відносин, колишній прем'єр Швеції Карл Більд. На його думку, Москва сьогоднішніми обстрілами надсилає сигнал саміту Великої сімки. Лідери найрозвиненіших країн світу нині зібралися в Баварії. Головна тема зустрічі – розв'язана Росією війна проти України. Глави держави обговорюватимуть, як допомогти нашій країні і як пом'якшити катастрофічні наслідки кремлівської агресії. Зокрема, шукатимуть варіанти обмеження цін на російську нафту. Це дасть можливість посилити тиск на Москву і сповільнити інфляцію. А ще оголосять про заборону на імпорт російського золота. Зараз тривають двосторонні переговори лідерів Великої сімки. На Харківщині за добу через обстріли російської армії загинула жінка. Ще 7 людей отримали поранення. Окупанти знову вдарили вночі по обласному центру іскандерами. Околицю обстріляли ураганами. Всі подробиці від Тетяни Доцяк.
Це двоповерхівка у Холодногірському районі міста. Посеред дороги вирва від влучання «Іскандеру». Частково зруйнований будинок. Ось ця жінка разом із чоловіком опинилася під завалами. Ми лежали спати. Були вже в постелі. Ровно в 11 часов тільки почала кричати сирена. Сразу пройшов взрив. І нас завалило. Позже приїхали МЧС і медики. Нас розкопали. Копали час. Із реактивних систем залпового вогню окупанти вдарили по околиці міста. У багатоповерхівці спалахнула пожежа, загорілися й автівки, припарковані поруч. Загалом сталося 3 пожежі. Переважно це горіли квартири, балкони, автомобілі, гаражі. Поцілили у травматологічну лікарню, одну з найкращих в області, значні руйнування. Вночі з реактивних систем залпового вогню російські війська обстріляли травматологічну лікарню. Ось так тепер, після приходу так званого «русского міра», виглядає тутешня операційна. На щастя, ніхто з пацієнтів та медиків не постраждав. Дах повністю пробитий над операційною. Постраждала операційна фотолабораторія. На місці працюють рятувальники, демонструють страшні знахідки, докази злочинів Кремля, залишки ураганів. Це запчасті із РСЗВ «Ураган». Це бойовий елемент, від касети останки залишились. Окупанти б'ють виключно по цивільній інфраструктурі, кажуть в облвійськадміністрації. Страждають мирні жителі. У Харкові поранено 3 людей і ще 4 постраждалих в області. Це Ізюмський район. У Богодухівському районі загинула 79-річна жінка. Ворог гатить по Дергачівському району касетними боєприпасами з танків та артилерії. На фронті важко, але Збройні сили України контролюють ситуацію, повідомили в облвійськадміністрації. На Ізюмському напрямку Збройні сили України знищили 8 бойових машин піхоти та купу солдатів Російської Федерації. 24 червня штурмовики та бомбардувальники влучно вдарили по позиціях ворога, повідомило командування повітряних сил. Пошматували ворога і холодноярівці з 93-ї, знищено техніку і противника. У нас тривають активні бої на півночі, на північно-східному напрямку, на Ізюмському напрямку, де наші мотивовані збройні сили, наші воїни героїчно ведуть боротьбу і війну із ворогом. В облвійськадміністрації вкотре наголошують, окупанти хочуть і мріють, але міста не візьмуть. Однак треба ховатися в укриттях під час вибухів, щоб зберегти життя і святкувати перемогу. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, Факти СІТІВІ, єдині новини. Вранці воїнами повітряного командування «Південь» був знищений безпілотний літальний апарат навідного рівня, яким ворог проводив повітряну розвідку та коригування артилерії на Миколаївщині. Близько 6 ранку російська крилата ракета пролетіла критично низько над південно-українською атомною електростанцією, повідомили в «Енергоатомі». Вчора ж під час масованого удару російськими військами по країні Миколаїв обстріляли 9 ракетами типу «Онікс». Випустили їх із берегового комплексу «Бастіон» у Криму, повідомили в оперативному командуванні «Південь». Пошкоджені школа та приватні підприємства промислової зони міста, зокрема ті, що не працюють. Під обстріл потрапили працівники водоканалу. Вони приїхали ліквідовувати аварію, сподівалися швидко усунути порив, але почався обстріл. На підприємстві запевняють, що трубу таки полагодять, попри небезпеку. За інформацією військової комендатури, деякі ракети впали за містом. Сьогодні в Україні святкують День кримсько-татарського прапору. Це вже традиційна подія єднання наших двох народів у складі однієї держави. Цього дня, 1991 року, у Сімферополі розпочав діяльність другий курултай кримсько-татарського народу. На честь свята в столиці на території Міністерства закордонних справ урочисто підняли блакитний стяг із золотим гербом. Протягом 8 років на території тимчасово окупованого Криму саме кримсько-татарський прапор на блакитному фоні золота тамга, вони давали силу духу тим людям, які опинилися не зі своєї волі в умовах окупації, живуть в ній вже 8 років.
Долучилися до події відомі кримсько-татарські політичні та громадські діячі, зокрема голова Меджлісу Рефат Чубаров. Лідер запевнив, саме зараз, коли Збройні сили України дають рішучу та дієву відсіч російським загарбникам і звільняють від окупації населені пункти, жителі Криму ще більше повірили у порятунок. Адже і над Сімферополем, і над Бахчисараєм мають поряд майоріти тільки два стяги – український та кримсько-татарський. Суспільство і, зокрема, Збройні сили України, вони переповнені рішучості побороти ворога. І це дає їм дуже велике сподівання на те, що звільнення от півдня України, воно завершиться саме в Криму, Бахчисараї, Севастополі, і люди на це очікують. Деокупований Демидів на Київщині постраждав у перші дні Великої війни. Тоді внаслідок руйнування дамби вода із київського водосховища хлинула на село. За цей час її рівень знизився. Воду викачують кількома помпами, але цього мало. Місцеві побоюються, що до осені не зможуть висушити власні оселі та городи. І в розпачі уже завтра люди планують перекривати дорогу на в'їзді у Демидів, сказали Христині Величанській. З води стирчать дерева, електричні стовпи і верхівки парників. Рівень затоплення вище за людський зріст. Таким всередині квітня ми побачили деокуповане село Демидів. Оце ж кругом позатоплювало хати. В епіцентрі штучної повені був і будинок пана Василя. Вода була якраз слід, видно, скільки так і само в хаті було води, виходить, в нас. З часу затоплення минуло понад 3 місяці, а вода досі омиває поріг будинку. Встановили, виходить, піддони, ящики встановили, щоб можна було передвигатися, щоб можна було до хати зайти. До війни родина завершила ремонт, а зараз змушені зірвати паркет, зрізають зі стін і промоклий гіпсокартон. А там плесінь, все. Утеплитель вийдеш, був під низом, він теж промокший, все вирізали і викидали вчора. От. І в кухні, кухня, ванна теж саме. Вода зійшла уже з усіх постраждалих будинків у Демидові, але з вікон досі видно море, на яке перетворились городи. Город мій закінчується там, де оцей стовп стоїть. Вода біля 3 метрів. Я навіть думаю, на наступний рік ми теж нічого не зможемо садити. Воно повинно висохнути. Земля така волога, що місцеві бояться пересуватись довкола хат. Я, чесно говоря, навіть боюся туди заходити. Ми туди не лазимо, бо що там теж можна туди провалитися. Усі погреби вщент затоплені, така ж катастрофа із криницями. Води питної немає. Ми набираємо воду або в родичів, або в друзів. От, бо в нас там за хатою знаходиться скважина, вона повністю в воді. Пані Тетяні, шкода машини. Було води гарно-гарно в машині. Вже вон травочка росте в нас. А цій господині шкода своєї худоби. Це Фрося. Фрося, Томілка і Борька. Із травня вони вже мали виходити на пасовище, але території довкола села затоплені. Корови та бичок, які пережили окупацію, витримали вибухи, змушені місяцями залишатись у стайні. По вулиці можна попасти, а далі ж у городах вода десь вона вступить, десь одійде і вона вгрузне. Тоді мені ще більше буде проблем. У селі працює одразу кілька помп. Ними намагаються викачати воду, але для цілодобової роботи потрібне пальне. МЧС дає в сутки 40 літрів на сутки, ну і коли-неколи літрів 20-30 купить сільська громада. Щоб ми цю воду перекачували туди і убрати її з села, це потрібно, щоб ДСНС давало не менше 100 літрів в сутки. Та і це неефективно. Місцеві пояснюють, велику воду, що після руйнування основної греблі ринула із київського водосховища на Демидів, зараз біля села стримує тимчасова піщана дамба. Та таких потоків вона просто не витримує і все вертається назад на подвір'я. Спустово порожнє перекачуємо. Якщо там за дамбою не понизить стовп води, не закрить шлюза на київському водохранилищі, ця дамба скоро рухне. Мешканці порахували, постраждало більше 100 господарств. Втім, в обласній військовій адміністрації людей заспокоюють, проблему вирішують. Протягом 2-3 тижнів буде відремонтовані елементи дамби і відновимо людям нормальні умови для ведення
свого господарства. Люди побоюються, якщо до осені з підвалів помешкань не викачати воду, а території не осушити, руйнувань не уникнути. Та все ж сподіваються, якщо затоплений Демидів врятував Київ від потоку рашистів, то і посадовці зроблять все, аби врятувати село від катастрофи. Христина Величанська, Ігор Шатайло, Факти СІТВ, єдині новини.